Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. От деякі образилися на мене за мій рецепт кави зі слівками. Але ж я людина емпатійна, я реально тут сиджу і намагаюся зрозуміти, як ви взагалі це п'єте. Цьому юному дотепнику його підписники, яких налічується десятки тисяч, уже пророкують успішну політичну кар'єру. А хлопцеві всього-навсього 20 років. І навіть якщо ви не сидите ані в Тіктоці, ані в Інстаграмі, ім'я цього блогера ви все одно чули. Чорнобровий. Так підписаний Данило Гайдамаха у своїх соцмережах. І він вже не перший рік у досить яскравій формі навчає користувачів української мови. ЖВЛ познайомилася з одним із найперспективніших українських блогерів особисто. Що об'єднує ревного патріота з Кримом? Якою мовою спілкуються його батьки? Та за які заслуги отримав від них прізвисько «Бульдозер»? Данило Гайдамаха розкриває родинні таємниці тільки ЖВЛ. Я порадив росіянам поз'єднатися із їхнім Кримом, просто на люту випрыгнувши з борту літака. Його фірмовий стиль та гостре слово настільки допікає російським пропагандистам, що навіть тамтешнє МЗС присвячує висловлюванням українського хлопця цілі статті обурення. Замість чужомовного слова «фільм» використовуємо потім українське «стрічка». Хто він? Блогер Чорнобровий? Новий Шевченко чи просто парубок? О, а я гуляла в центрі Києва і бачила, як Чорнобровий там пив пиво. З ким із відомих людей дружить, а з ким із знаменитостей уже встиг побити гурщики через мовні розбіжності? Та що змушує хлопця припинити блогерську діяльність? Кохайтеся, Чорнобриві, та не з москалями. Дивіться просто зараз. Тільки у ЖВЛ. Він перший україномовний блогер, який набрав 100 тисяч підписників у соцмережі TikTok. Слава Україні! Історія про те, як я розлютував Міністерство закордонних справ Московії. Він робить українську модною та вірусною завдяки роликам, які набирають сотні тисяч переглядів та мають понад 3 мільйони вподобань. Виявляється, мешкає поборник української мови у столиці. Знайомтеся, зірка мережі, 20-річний Данило Гайдамаха. Ми знаходимося в своєму рідному районі, це Позняки. Насправді, мої витоки, вони в Криму. Мої батьки родом із звідти. І вже в студентські роки вони переїхали в Київ. Отут поруч моя школа, в яку я ходив. Це парк, в якому я проводжу свій вільний час зазвичай. І тут надихаюсь, наповнююсь сил. Блогери з промовистим прізвищем Гайдамаха зростав у російськомовному оточенні і родині. Данило все ще живе з ними, але цього геть не цурається. А навпаки, вдячний батькам-бізнесменам за можливість робити лише те, до чого душа лежить. Вони мені дають цю можливість пробувати себе поки в тому, що не так швидко монетизується. Дають оцей простір для того, аби поки що не дбати про це і не думати. Данило ділиться, що в дитинстві за впертий характер мав домашнє прізвисько «Бульдозер». Воно й не дивно, адже вже у трирічному віці хлопець із родиною стояв на барикадах. Навіть на помаранчевій революції була світлина, але її, на жаль, не знайшов, де я теж в синьо-жовтому прапорі, я кричав «Юсенко!». Особливо цінними для блогера є фотокартки з Криму. Він із сумом ділиться дитячими спогадами про рідних, яких тепер через свою публічну діяльність не ризикує провідувати. В Криму завжди у моїй бабусі і у мого дідуся ці котики вони спеціально для мене заводили. Я приїжджав і проводив із ними дуже багато часу. У краї, в якому він проводив кожне літо, Данило був востаннє у 2016-му. Напевно, та поїздка стала вирішальним поштовхом до змін у житті юнака. Адже анексований Крим вразив хлопця перемінами. Я просто взяв велосипед, я виїхав в кримський степ, і я кричав в горизонт. Мені просто треба було викричитися через ту несправедливість. Того самого 2016-го Данило перейшов на українську. Почав активно вести свої соцмережі, які згодом зробили його відомим і поза межами України. Я не можу сказати, що це був, знаєш, якийсь конкретний злам, момент, який я вирішив, що відтепер я супергерой, який бореться за все українське. Ні. Це сталося так само природньо, як у людей, вони вчаться говорити чи ходити. Заговорити іншою мовою, ніж тою, якою говориш з народження, справді важко, але можливо.
З відео Чорнобрового здається, що він навчить українською будь-кого. Але найважче хлопцеві далася українізація своєї сім'ї. Перехід на українську мову в сім'ї мені давався дуже важко. Я не міг навіть два слова зв'язати із ним. Та Данило не відступав і почав із малого, з молодшого брата Микити. Ви розумієте, що українська мова з вуст мого брата – це в майбутньому українська мова з вуст моїх племінників. Справжніх друзів у блогера небагато, але це, за його словами, надійний тил, з яким він боронить свої права. А боротися є за що. Адже навіть у виші, який хлопець закінчив цьогоріч, його діяльності не сприймали. Дуже багато було спротиву серед студентства. І це очікувано, тому що сьогодні студентство – це не там культурна еліта, це просто середній зріз суспільства. Та навіть без підтримки однолітків-однодумців він вирішив, що й сам у полі воїн. Смілива заява Чорнобрового у французькому ЗМІ, що в Україні немає російськомовних, а є лише з російщині, наробила чимало галасу. Посольство Російської Федерації гостро відреагувало на цю статтю, засудило її. Тобто на коментар студента реагує посольство країни, з якою у нас війна. Реально там в Московії багато кого підірвало. Були погрози якісь, можливо, щось до чогось такого доходило? Ні, звісно, що були погрози. Були цілі ботоферми, які, там, отримавши мій номер телефону, просто наярювали мені з такими жахливими словами, погрозами. На хулігана слова Чорнобрового з 16 років сипляться не стільки вподобайки, як купа хейту. Та переживати атаки інтернет-цькувань допомагають відомі друзі Данила. Буває дуже боляче отримувати якісь коментарі від хейтерів. І коли я буває випаду і в такому стані розпачі і розчарований, мені говорять, але ж є люди, які тебе підтримують. Олександр Авраменко, Євген Клопотенко, Леонід Мартинчик, є музиканти. Особливо тісно блогер потоваришував із музикантами після створення свого тік-ток-дому «Галас». Наприклад, співпраця з Дмитром Мазуряком, сопілкарем гурту «Казка», переросла в дружбу. А ось із Хаятом блогер навпаки припинив спілкування після того, як співак почав випускати російськомовні пісні. За тих, що ми в них! Дай Боже! Зіркові друзі та приятелі – це, звісно, добре. Однак, чи є у серці Чорнобрового та єдина Чорноброва, що поділяє всі хвилювання юнака? Для мене мої батьки – це, напевно, взагалі еталон такої пари, такої сім'ї, яку би я хотів збудувати. Я так скажу пафосно, але то правда. Вона зайнята Україною і моєю справою. Тобто, поки що мені самому дуже комфортно. Багатьох дивує ідеальна репутація хлопця, адже за 4 роки діяльності жодного гучного скандалу. На такі закиди хлопець відповідає з гумором і просить не робити з нього ідеалу. Дуже часто в коментарях я бачу, о, а я гуляла в центрі Києва і бачила, як Чорнобровий там пив пиво. І, значить, мої читачі просто такі, о, насправді більше гуляйте центром Києва чи іншими містами, вночі десь по барах заходьте. Можемо там зустрітися, побачите насправді мою хуліганську натуру. Це наш майбутній президент. Неодноразово чув на свою адресу сміливий та принциповий Данило. Однак сам блогер іншої думки і політики поки що серйозно не розглядає. Те, що я роблю, це вже є політика. Поки що я не бачу, що я чогось не можу зробити, і мені для цього чогось потрібен мандат. Зараз хлопець готується переїжджати до Львова на навчання, але Київ назавжди покидати не планує, адже бачить позитивні зміни і в рідній столиці. В Києві можна все частіше почути українську мову, і я бачу, що не тільки в Києві. І на 30-му році нашої незалежності я можу твердо сказати, Україна, вона вся об'єднана, і вона монолітна. Вона знову стає сильною.